У Нью-Йорку завершилася щорічна конференція фонду «Глобальна ініціатива Клінтона». Цього разу головною темою обговорень була харчова безпека. Протягом 3 днів зустрічей фонд зібрав мільйони доларів, які підуть на боротьбу з бідністю і хворобами у різних куточках світу. Більше про це знає Наталія Леонова. Стрімке зростання кількості населення планети було однією з ключових тем зустрічей делегатів конференції. Джудіт Родін, президент фонду Рокфеллера, підкреслює важливість питання харчової безпеки. Беручи до уваги той факт, що населення планети зросте на 2 мільярди, у наступні 90 років ми потребуватимемо у 2,5 рази більше харчів, ніж було спожито за минулі 8 тисяч років. Перший віце-президент Світового фонду дикої природи Джейсон Клей каже, що сьогодні по всьому світу третина продуктів харчування йде у смітник. А це має негативний вплив на водні запаси, збільшує парниковий ефект, призводить до ерозії ґрунту. Міністр сільського господарства Нігерії Акінвумі Адесіна каже, що його уряд більше не продає насіння чи добрива. За його словами, коли уряд був задіяний у цьому бізнесі, корупція була хронічною проблемою. У добрива раптово виростали ноги та руки, та товари просто зникали у бідних фермерів і опинялись у руках багатіїв. Господар конференції колишній президент США Білл Клінтон запросив на зустрічі нового президента Єгипту Мохамеда Мурсі. Під час зустрічі Мурсі торкнувся і питання харчової промисловості Єгипту. Ми повинні прийняти закони, які б заохотили розвиток сільського господарства та позбутися бюрократичних механізмів, тому що саме бюрократія гальмує будь-який розвиток. На завершення конференції Клінтон представив делегатам Чен Лі, жінку, яку під час його відвідин китайського села ще на посаді президента США сховали через небажання, щоб американський президент побачив інваліда. Чен Лі не втратила присутності духу. Пізніше жінка одружилася, згодом стала поборницею прав інвалідів Китаю. З Клінтоном вона зустрілась набагато пізніше. Це був один з найбільш потужних життєстверних моментів, які я колись переживав. Коли у вас не гаразди, пам'ятайте, поки вас сусіди не залишили у власному ліжку, тому що вони вважають, що бути інвалідом неприйнятно, справжніх проблем у вас немає. Протягом 8 років роботи фонд зібрав десятки мільярдів доларів пожертв, які допомогли близько 400 мільйонам людей у всьому світі. Наталія Леонова, «Голос Америки».